Сили на прибирання снігу у комунального підприємства «Шлях Рембуд» поки є. Та працювати доводиться без грошей. Держава завинила мільйони гривень. Продовжуємо працювати без грошей. Ситуація під контролем. Да, Олександр Олексійович, що будемо робити, я не знаю. Ну, 3-4 дня ще протримаємося. Ну, добре, будемо ще раз з вами стояти на колінах перед постачальниками ГСМ. Поки одні комунальники розчищають сніг, інші готують обласний центр до новорічних свят. У Сумах з'явиться 30 ялинок. В найближчі дні розпочнеться встановлення сцени та грального майданчику на площі Незалежності. Але цього року головній ялинці Сумщини доведеться мати сусіда – наметове містечко. Прямо на місці сцени і майданчика для ігрового майданчика стоять зараз палатки. Тому буде встановлено трохи по бокам. З обох боків, коротше, палатки. Тобто самі палатки будуть знаходитись ззаду сцен і з боку від ігрового майданчика. У вас появляються якісь куліси, за кулісами, так? Да? А, робочі сцени появляються, зрозуміло. Так хай «Динамо» ще крутять, щоб каруселі, щоб ми не витрачали кошти на оплату електроенергії. Напередодні свят очільник міста занепокоївся засиллям бродячих собак, вимагає від комунальників термінових та рішучих дій. Йде маленька дівчинка, літ 7, розумієш? Літ 7. І 15 собак на неї. Це добре, що рядом чоловік був, взрослий, да, десь в метрах 20, він підбіжав і їх розогнав. Ну що це таке? Тільки вночі можемо виїжджати. Чому? Тому що сердобольні бабушки з дідусями нам мішають відловлювати. На заваді святковому настрою можуть стати і хвороби. У місті спостерігається тенденція до збільшення захворюваності на гострі респіраторні та вірусні інфекції. Дмитро Сіманенко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ.